Ну що, все розуміло.
Потім ліва. Права, а ще ліва, потім права. Ще раз. Представними кроками до середини кола, до центру кола. Пра-пе-пе-ре. Два пристані кроки і назад. І потім один оборот польки. Таким чином, щоб дівчина знову опинилась в такому позиції, в якій була на початку першого. Давайте ми ще раз повністю покажемо. І ви дивіться уважно. Значить, перше коліно. Та-та-ра-та-та-ра-та-ра.